хотел запустився, брикети зразу йдуть. Ігор Шовдра 22 роки працює кочегаром у Старонижбірківській гімназії. Каже, до цього школу опалювали газом, а тепер брикетами зі соломи. Ці насоси переганяють воду від котла, коли вода нагрівається, а насоси гонять воду гарячу на школу і на сад. Директорка гімназії Ірина Вандзя каже, встановили твердопаливні котли у 2016 році. Так опалюють гімназію та садок площею 1800 квадратних метрів. Зараз використовують один твердопаливний котел на 500 кВт. Опалюємо кожен день, але також ми економимо на погодних умовах. Якщо дуже холодно, то ми використовуємо більше брикетів для того, щоб в школі було тепленько. Школа дійсно, школа наша невеличка, але є в кожному класі вікна пластикові. Школа наша не отеплена, але зберігає температуру. По класах тепленько, під кожним вікном, в кожному класі є встановлена батарея. За словами директорки, у гімназії навчаються 57 дітей. Учні та вчителі, з якими ми поспілкувалися, про те, чи тепло в школі, кажуть. Наш клас найтепліший, але на загал по всій школі у нас також дуже тепло. Ми знали, що, наприклад, рано не в кожного було світло, коли були відключення, так? Не кожен вдома там мав генератор чи ще інші засоби, але ми знали, що ми кожного дня йдемо до школи, бо школа буде забезпечена теплом. Голова Васильковецької громади Андрій Гайдаш каже, для гімназії брикети закупляють у місцевого аграрія. Так, за тонну соломенних брикетів платять 4,5 тисячі гривень. За його словами, так забезпечують навчання дітей взимку та економлять на опаленні. За минулий опалювальний сезон, каже, зекономили приблизно 20 тисяч гривень. Якщо беручи на місяць, це залежить від погодних умов, від морозів. І фактично на даний час ми тоді використовували в середньому від 4 до 6 тисяч кубів газу. На даний час ми використовуємо орієнтовно 10, 12 або 14 тонн брикет. І в середньому це йде економія від 16% до 20, до 22%. Опалюють соломенними брикетами і у Чабарівській гімназії. Тут в одному приміщенні – гімназія та дитячий садок. Директорка гімназії Людмила Гадюк каже, опалюють будівлю площею 2000 квадратних метрів, двома твердопаленими котлами на 100 кВт. За її словами, досі зберігають і два газових котли. Ми спокійні, тому що наша школа буде працювати весь час. Чи буде газ, чи не буде газу, чи він буде, в яку він ціну буде коштувати, для нас це не важливо. Бо ми маємо паливо, якщо не брикети, ми можемо і дровами допалювати. Тут навчається 71 дитина. В школі комфортна температура для знаходження тут, тому просто одягатися, звісно, не в літню одежу, але відповідно до погоди і вам достатньо комфортно. Як вчитель фізики знаю, що на опалення на дровах і іншому тепловому паливі має великий коефіцієнт теплотворності, і тому я знаю, що завжди і відчував останні роки, що батареї завжди були теплі. Голова громади Андрій Гайдаш каже, до встановлення твердопалених котлів гімназія використовувала 10 тисяч кубометрів газу в місяць. За його словами, за минулий рік зекономили приблизно 25 тисяч гривень. Якщо беручи Старий Нижбірок, це орієнтовно 16-20% економії, то а по Чабарівецькій гімназії це виходить 20-25%. У Васильковецькій громаді є 8 шкіл. За словами голови громади, планують усі школи перевести на твердопаливні котли. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев каже, ціна на газ для шкіл вища, ніж для населення. Зараз середня ціна з 1 жовтня нинішнього року становить 18,53 гривень за кубометр. Причому до цієї суми потрібно ще додати, як для домогосподарств, так і для усіх інших споживачів, ще і тариф на транспортування і тариф на розподіл газу. Тому насправді ціна разом з тарифом складатиме вище, аніж 10 гривень для домогосподарства, вище, аніж 20 гривень для інших споживачів. Встановлення автономного теплозабезпечення, використання місцевих джерел енергії, тому що в будь-якому разі
це зменшить залежність від енергетичних монополістів, реалізовуватиме принцип енергетичної демократії і врешті-решт дозволить отримувати паливо та енергію за цією ціною, яка відповідає собівартості відповідних ресурсів. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин про економію на опаленні твердопаленими котлами каже. Може статися так, що газу буде багато, споживати його будуть мало, потреба буде в ньому невелика і відповідно ринкова його вартість зменшується. І тоді може настати момент такий, що що доцільно просто використовувати газ. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.